Найкращий період для катання у гірськолижному сезоні, коли в Карпатах завжди сонячно. Це час Буковелі Санні Дейс. Продовж 9 весняних днів тут проводили 5-й фестиваль слоупстайлу вільного катання на сноуборді і лижах. Ювілейний захід може пишатися найбільшим за всю історію сноупарком, фігури якого щороку відбудовують заново, додаючи новинки. Сноупарк получається максимально відповідаючий требованиям всім катаючихся, тому що ті, хто його строїть, в ньому вже і катаються. В цьому році ми плануємо зробити земляной рельеф для того, чтобы было проще и можно было открывать сноупарк в самом начале зимы, не напыляя столько много снега. Снігу ще багато, він м'який, а одягу на райдерах уже зовсім мало. Вони стрибають із трамплінів, роблять оберти, також ковзають перилами і іншими спеціальними конструкціями. Ювілейний Буковель Санні Дейс містив рекордну кількість різних змагань, одразу десяток. Серед них новаторські для новачків, традиційні аматорські на малому трампліні і професійні на великому, а також стрибки на подушці в басейні. Останні – данина історії сноуборду, яка розпочинається із серфінгу. Імітація моря в горах – це підсолена вода, що полегшує ковзання. Перемагають усі, як ті, хто пірнув, так і віртуози, яким вдалося прослизнути без падіння, та ще й трюк, який продемонструвати. Найпершим і найвідчайдушнішим виявився постійний учасник фесту з Молдови. Аналогів в Україні однозначно нету. Многі люди приїжджають сюди з інших стран. В цьому році є гості з Білорусі, Росії, я навіть бачив вот кілька з Румунії чоловік. Ну і ми з Молдови кожен рік однозначно. Тому що тут особлива атмосфера, крім шикарнішого парку, аналогів теж, якому нету абсолютно. Трампліни, тут можна підняти свій рівень катання. Ну і, звісно, вот ці фанові контести, атмосфера, люди, общення. Дружба народів – це підзаголовок 5-го фесту Буковель Санні Дейс. Його міжнародний статус підкреслює численні тематичні локації – японська, мексиканська та інші. До звичних конкурсів і змагань організатори додали чимало заходів у культурній програмі фесту, щоб навіть далекі від спорту люди почувалися тут у своїй тарілці.